Отже, сьогодні ти розповіси, як влаштована держава? Ну, хіба що дуже спрощену версію. Скажімо, лише ту, яка безпосередньо стосується нашої теми. Отже, спочатку все будувалося на праві сили. Керманич та його військо просто відбирали у підданих усе, що хотіли. Населення практично, а іноді фактично, було в рабстві. Людям, як ти розумієш, це не дуже подобалося. Вони бунтували та вбивали надто жадібних правителів. Тоді керманичі пішли на поступки, написали закони та перші конституції, призначили суддів, щоб вони стежили за дотриманням закону, ввели парламент і так далі. Коротше кажучи, обмежили свою владу. Але це не вирішило проблем. Як ви думаєте, чому? Та це просто. Якщо закони писали самі керманичі без участі народу, то вони усі закони зробили під себе та проти народу. Навряд чи це комусь сподобалося. А вже ж! Народ швидко второпав цей трюк, і знову почалися революції та повстання. Тоді вирішили прийняти демократію. Це коли все вирішує голос більшості, і більшість людей змогли брати участь у створенні законів. На деякий час це всіх влаштовувало. Але потім з'ясувалося, що думки більшості недостатньо. Тому що є меншості. А ви розумієте, що таке меншості? В принципі, так. Але хіба це так важливо? Подумаєш, 5 людей не згодні, а 100 тисяч за. Нехай підкоряються. Хе-хе-хе. Ну, давайте візьмемо такий приклад. У нас на планеті дівчаток більше, ніж хлопчиків. Значить, у даному випадку хлопчики і є меншістю. Ось, припустимо, дівчатка вирішить вигнати усіх хлопчиків з хумри. Але так не чесно. Чому не чесно? Чесно проголосують та чесно виженуть. Така в нас угода – демократія. Або всі народжуються з карими очима, і всі вважають, що це правильно. А 5 народилися з блакитними. Уб'ємо їх чи виженемо? Це все вже якось занадто складно. А я й не казав, що все просто. Люди взагалі істоти складні, і простих відповідей на такі запитання нема. Скажімо так, права людини великою мірою про права меншин. Але не про всі їхні права та бажання, а про дуже конкретні права, які дозволяють їм нормально жити у суспільстві. І коли влада починає використовувати репресивні механізми, застосовувати зброю, поліцію, бойових роботів до окремої людини, рано чи пізно почнеться перевищення необхідного насильства. Ось типовий випадок порушень прав людини стався саме із тобою, Чеггі. Тебе звинуватили в убивстві Юки. Тобто тебе заарештували за злочин, якого ти не коїв. Не пояснили тобі, за що тебе заарештовано. Піддавали тортурам та замість справжнього незалежного суду розіграли просто пародію. Залізяки зачитали обвинувачення, навіть тебе не вислухавши. Ось це й була класична ситуація порушення прав людини. Силові структури держави проти хлопчиська. Саме тут і повинні втрутитися правозахисники. Розумієш? Ще пак розумію.